Переможний матч у 1-16 Кубка України з футболу для ФК Тернопіль почався не так радісно. Вже на 4-й хвилині захист муніципалів прогавив 7-го номера ФК Полтава для Вера Нурідінова, і той не схибив. Пропустивши м'яч, поступово тернополяни вирівняли гру та зосередилися на своїх атаках. У низці моментів їм відверто не пощастило, і все ж натиск на ворота полтавчан свій результат приніс. Ігор Курило успішно замкнув навіс із кутового. На перерву команди пішли за рахунку 1-1. Справжнє видовище для вболівальників почалося із другого тайму, на старті якого чергові атакувальні дії тернопільської команди призвели до автоголу у ворота ФК Полтава. Полтавчани, які вважалися фаворитами зустрічі, адже виступають у першій лізі, кинулися відігруватися. У низці моментів від пропущеного голу муніципалів Тернополя врятував Плетеницький. А з 77-ї хвилини господарі заграли в більшості. За грубу гру з поля вилучили гравця Полтави. Втім, це лише додало драматичності решті поєдинку. На 84-й хвилині полтавчани, вкотре отримавши право на кутовий, рахунок таки зрівняли. Та радість суперника була недовгою. Сергій Полянчук, опинившись на ударній позиції, знову вивів ФК Тернопіль вперед. Спливали останні секунди поєдинку, і тернопільські вболівальники уже почали святкувати перемогу, як виявилося, завчасно. Андрій Дубчак грає у своєму штрафному рукою, за що отримує червону картку. Призначений пенальті гравець ФК Полтава реалізував. 3-3 інтрига матчу за вихід в 1/8 Кубка України переноситься на додаткові 30 хвилин. Ризик пропустити вирішальний м'яч дещо стримував напір у обох команд. Втім, і бажання забити той же вирішальний гол ніхто не відміняв. Тут успішнішими виявилися знову тернополяни. Свій момент не втратив Андрій Пастернак, встановивши рахунок 4-1 на користь ФК Тернопіль. Гравці Полтави, намагаючись відігратися, заграли вкрай жорстко, за що поплатилися іще двома червоними картками та провели решту матчу із 7 польовими гравцями. Фінальний свисток арбітра засвідчив перемоги ФК Тернопіль та вихід муніципалів у 1/8 кубка. ФК Полтава на чолі із відомим в Україні тренером Іллею Близнюком платиться за недооцінку суперника вилітом із кубкового змагання. Я би нині назвав полтавська битва. Повірте, одна гра була важка, ми хотіли виграти. Не знаю, чому Близнюк заявив, що тренера вже сказали, що пройшли їх. Нікого не було. Не пройшли ми вважаємо його команду, вважаємо їхнє місце в першій лізі. Але це був спор один у нас. Чи зможемо ми на двері грати у першій лізі на рівні з тими командами, які вони є? На нашу гру сказали перед ігрою, що вони тільки б'ють вперед, нічого, не б'ємо ми вже вперед. Ми вже голи забиваємо. І в першій лізі на своєму місці забити 4 гола, я думаю, це здорово. На запитання, кого б хотіли у суперники в 1/8 Кубка України, Василь Івагеш відреагував так. Та хоч Шахтар давайте зараз. Динамо Київ, тільки не Свердловськ. Розумієте, божевівка буде. Ну, звісно, хотілося прем'єр-лігу, щоб народ побачив. Я вам скажу, за півтора року приємно нині одно подякувати людям, які прийшли на футбол. Як ми їх хотіли бачити, як ми хотіли аудиторію свою завоювати. І ви знаєте, кінець цього матчу, сльозами на очах, я дивився на це, що то, що ми йшли 10 років до цього всього, ми сьогодні дійшли. Хто ж буде суперником ФК Тернопіль в 1/8 Кубка України з футболу, стане відомо із жеребкування, яке призначене на 27 вересня.